Кожен з нас починав свій розвиток з цього періоду. І ваші діти колись будуть розвиватися так само, за однією спільною схемою всього тваринного світу. Друга я була тула, а трула не рула. Друга я була тула, а трула не рула. Давай ми поговоримо про ось який процес. Зародковий розвиток, ембріогенез. Запліднена клітина називається зигота. І з першої хвилини починається робота. Ділиться для збільшення кількості клітин. Дроблення – це стадія за номером 1. Утворюється бластула, що має бластоцель, заповнена рідинами, схожими на гель. І раптом оцей м'ячик починає вигинатися. Гаструла – ця стадія вже буде називатися. Двошаровий зародок, ектодерма ззовні, ентодерма внутрішня – це запліднення. Пишіть, шановні, унаслідок вгинання існує бластопор. І це усе реальність, а не якийсь горор. У примітивних буде на цьому місці рот, анальний отвір в інших – такий поворот. Дроблення бластула, гаструла не рула. Дроблення бластула, гаструла не рула. Між ектою і ентодермою є проміжок один. Туди і відділяється кілька сот клітин. У зародка утворюється третій ще листок. Це мезодерма, френди, бо їй прийшов вже строк. З листочків зародкових почнуться механізми утворення всіх органів, що треба організму. І першою нервова формується пластина. Це буде спинний мозок і головний тварини. А зародок не гаструла, а нейрула зоветься. І зразу усіх органів утворення почнеться. Із ектодерми шкіра, якісь частини ока, із ентодерми органи, що сховані глибоко. Легені, бронхи, залози і сечовини. Речовий міхур, все чітко, вчасно виважено і все без коректур. А з мезодерми нирки, кістки і цей процес утворення всіх органів – це органогенез. Дроблення бластула, гаструла, нейрула. Дроблення бластула, гаструла, нейрула. Потім відбувається народження тварини чи людини і починається постембріональний або післязародковий період, який триватиме до останніх днів організму.